В Україні зміни. Відтепер державна соціальна допомога одиноким матерям та малозабезпеченим родинам припиняється, якщо дитина не відвідує школу без поважної причини упродовж 10 днів. Дійсно, такі зміни мали місце в законодавстві. Є закон, який чітко регулює це питання, і цей закон відсилає можливість припинення отримання такої допомоги одиноким матерями, відсилає до постанови Кабінету Міністрів. І в липні місяці постанови Кабінету Міністрів було внесено зміни, які вказали про те, що в разі, якщо дитина 10 днів і більше безпідставно не відвідує навчальний заклад, то отримання такої допомоги соціальної може бути і припинене. За словами юриста, вчитель повинен встановлювати причини відсутності дитини та інформувати органи місцевого самоврядування. Будь-який вчитель початкової школи, в разі, якщо дитина відсутня на навчальному процесі, вона зобов'язана встановити причини такої відсутності. Якщо причини є незрозумілі або вони є очевидно надуманими, такий вчитель-викладач повідомляє свою дирекцію школи. Школа повідомляє відповідно орган місцевого самоврядування, вони відповідно вчиняють дії щодо припинення такої виплати. Також виплати можна і поновлювати у разі, якщо учень почав знову відвідувати навчальний заклад. У такому разі потрібно звернутися із письмовою заявою. В разі, якщо підстави для припинення такої виплати були відновлені або відповідно перестали існувати, то така особа, така мама звертається повторно з заявою для поновлення виплати, і з моменту звернення така виплата буде і поновлена.